В Україні намагаються створити гідні умови для навчання дітей з особливими освітніми потребами. Один із кроків у цьому напрямку – відкриття інклюзивно-ресурсних центрів. З 2018 року такий заклад працює і в Добропіллі. Обслуговує Добропільську та Криворізьку громади. Центр облаштований до роботи з усіма категоріями населення, включаючи маломобільні. Ми маємо спеціалізовані меблі, наприклад, стул-вертикалізатор для дітей з порушеннями опорно-рухового апарату, парта регулюємо, також фіксація для ніг, для фіксації тулуба дитини. Зараз у центрі працюють 6 педагогічних працівників, психологи, логопеди та дефектолог. На обліку перебуває 500 дітей з різними порушеннями. Діти не розуміють звернену мову, не реагують, не виконують якісь інструкції, які надаються батьками. Якщо в дітей є порушення мовлення або зовсім мовлення відсутнє, якщо дитина не може всидіти більше декількох хвилин на місці, якщо освітяни, тобто педагоги, які працюють з дітьми в закладах дошкільної освіти, закладах середньої освіти, говорять, що дитина важко засвоює навчальну програму. У центрі наголошують, працюють не з діагнозом, а саме з індивідуальними порушеннями. Тут дають комплексну оцінку розвитку дитини, яка потім допомагає вчителю будувати освітній процес. Працівники центру закликають батьків, які помітили у своїй дитини порушення, не зволікати і не боятись звертатись до фахівців. Чим раніше будуть виявлені труднощі в дитини і почнеться робота, будуть умови створені відповідні до індивідуальних особливостей дитини, тим швидше дитина почне вирівнюватись. У центрі зроблений капітальний ремонт, є все необхідне устаткування для роботи з дітками і навіть маленька кухня. Тобто діти навчаються поводитися з кухонним приладдям, з приборами, які вони будуть використовувати в житті своєму. Зараз центр надає послуги в змішаному форматі. Частина фахівців працює онлайн. Готові тут працювати і з дітьми, що пережили психологічну травму. Такі родини, а також вимушено переміщених осіб у закладі також чекають.